Коли при вилупі мала вологість, виходить така штука. Вони прокльовуються по кругу, а вилізти не можуть, бо воно присихає та шкарлупинка і все. Ото я вже 3 витягнув, оце 4-й такий. Вологість чогось опустилася. Чого опустилася? Бо було вчора дуже жарко в кухні і почала підніматися в інкубаторі температура. Якщо должно бути 37,2 на вилупі, то було вже 37,7. Вони тут аж вже повилуплювалися, шоркались, хекали, плюс жарко. І я вставляв сюди ось ручку, щоб виходило тепло. Ну і, соответственно, ж вийшла волога. В общем, щоб спасти остальних, пожертвували малим. Ну, нічого, зараз я їх повитягую, дасть Бог, все буде добре. Все-таки такий нюанс треба учитувати.